В центре Киева в ресторане расстреляли человека. Это произошло вчера поздно вечером. Неизвестные ворвались в ресторан «Сушия» около станции метро «Печерская» и открыли огонь по одному из посетителей. Пострадавший получил огнестрельное ранение в голову, его забрала скорая помощь. Злоумышленники покинули суши-бар и исчезли. Раненого доставили в городскую клиническую больницу номер 17. Мужчину прооперировали, но его состояние по-прежнему тяжелое. Ми також вилучили записи з камер відеонагляду, на яких зафіксовані двомисники. Це двоє чоловіків молодшого віку, один із них старший. Зараз продовжуються їхні пошуки на встановлення їхнє місцезнаходження, орієнтовані як усі патрульні наряди, так і оперативники з вуличної поліції.